У Запоріжжі можливі провокації на 9 травня. Як зробити так, щоб свята минули безпечно? Пам'ятаємо та перемагаємо. У Запоріжжі згадують події воєнних років. Мистецтво війни. До Дня перемоги в художньому музеї відкрили виставку. Гармонія сердець. Запорізькі волонтери влаштують концерт для вихованців дитячих будинків. Що цікавого готують, говоримо з гостем в студії. Вітаю вас, ці події п'ятниці, 5 травня. Далі в акцентах. Наші журналісти підготували для вас добірку найголовніших новин дня. Дивіться їх протягом наступних 25 хвилин. Отже, розпочинаємо випуск. Дні підвищеної уваги. Аби уникнути на свята диверсій та провокацій, кількість поліцейських на вулицях збільшиться. Вийдуть на роботу у посиленому режимі також медики, рятувальники та комунальники. Про тих, хто працюватиме, поки інші відпочиватимуть, і як місто готується до свят, дивіться у сюжеті. На свята спокій запоріжців охоронятимуть 600 поліцейських та 300 бійців Нацгвардії. Вони патрулюватимуть усі райони. Мешканців міста просять не вестися на провокації. Вони й можливі, не виключають правоохоронці. Не участвовать в конфликтных ситуациях. Если будут провокаторы, сразу сообщать в органы национальной полиции. Полиция будет действовать в рамках действующего законодательства. И на все такие провокации мы будем очень жестко реагировать. Працювати у посиленому режимі будуть і пожежники. Аби не було загорянь, рятувальники чергуватимуть у містах великого скупчення людей. Для цього додатково виділили 3 машини та бригаду із 12 осіб. Рятувальники кажуть, на свята ходити на шашлики можна, але обережно. Розжигати костры в специально отведенных для этого местах, вот. Не выкидывать окурки, не выкидывать горящие спички. При уходе уже после того, как закончились все культурные мероприятия, когда покидается место отдыха, следить за тем, чтобы костер был полностью потушен. Готуються до свят і медики, хоч і працюватимуть за звичним графіком. Втім, допомогу готові надавати у будь-який час. У лікарні кажуть, 9 травня у медиків вихідний, але запоріжці без допомоги все одно не залишаться. У посиленому режимі працюватимуть чергові бригади. Цілодобово – травмпункт. Для постраждалих там будуть всі необхідні медикаменти. Лікарі зазначають, у цей період найчастіше люди звертаються із алкогольними отруєннями. Тому застерігають вживати горілчані напої обережно. Можна якусь невеличку дозу, 50-100 грам випити, але єдина просьба, що алкоголь треба приобретати все-таки в официальных каких-то дистрибьюторов, в официальных магазинах, не покупайте на рынках с подполы, потому что поступления с отравлением суррогатами идут. Поки одні слідкують за безпекою, комунальники – за порядком. Наразі приводять до ладу парк Перемоги. 9 травня там заплановані міські гуляння. У вихідні та свята комунальникам не до відпочинку. В усиленому режимі 6, 7, 8, 9 число, уборка, подстригання трави, покраска мафов до красочка. Наведення порядочка, цвіти прополочка, все як положено. Також комунальники просять запоріжців не смітити на вулицях, адже після свят у них традиційно багато роботи. Міські служби сподіваються, що запоріжці пам'ятатимуть про правила безпеки і після травневих свят вийдуть на роботу із гарним самопочуттям та бадьорим настроєм. Безпека насамперед. Мер Володимир Буряк зустрівся із силовиками. Обговорили, як Запоріжжя святкуватиме 9 травня. Міський голова зазначив, у День перемоги головне – зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Людям і жителям міста Запоріжжя потрібен мир, потрібно спокійство. Нам на Україні, на нашій землі потрібен мир і спокійство. Хочу ще раз призвати політичні сили не спекулювати на світлій пам'яті, а пожати друг другу руки. І провести достойно все-таки эти праздники, День памяти, примирения и День победы. Вот такая была задача сегодня поставлена силовикам города Запорожья. Їх залишилось лише 2000. Саме стільки зараз проживає ветеранів у Запорізькій області. Напередодні Дня перемоги захисники вітають зі святом. В місті біля меморіалів проводять мітинги-реквіями. Ветерани діляться згадками про воєнні роки. Що запам'яталось їм найбільше, розповіли і нашій Дар'ї Сімутіній. Одна із найбільших братських могил у Запоріжжі. Мова йде саме про ось цей пам'ятник скорботної матері. Саме його підніжжі було поховано більше 1500 солдатів, а сам меморіал назвали на честь матерів, які не дочекали своїх синів та чоловіків з війни.
Сам пам'ятник відкрили тут у 1975 році. З того часу по сьогоднішній день у запоріжців є щорічна традиція – приходити сюди розповідати воєнні історії. Найчастіше вони пов'язані з тими, хто загинув у 40-х роках. Всі вони погибли во ім'я розгрому фашизму. І нет сьогодні вище і важливіше праздника, як День Победы. На грудях у ветеранів чимало орденів та медалей. Одна із найважливіших нагород – ось ця. Її давали за мужність. Такі ордена є у 93-річної Ніни Ломейко. У часи війни вона була партизанкою і однією з визволительниць Запоріжжя. Найбільше запам'яталась перша звістка про перемогу. Найголовніше, коли победа, це була і радість, і сльози, щоб не було такої сім'ї, щоб не погиб. Поэтому і радість то, що все-таки збавились від фашистів. Тих, хто покинув життя на полі бою, запоріжці вшанували хвилиною мовчання та поклали до меморіалу квіти. А це вже інший меморіал, назва його «Переправа». Встановили його у далекому 68-му році. Зображений тут солдат як символ бійців, які загинули, відвойовуючи Дніпро. Учасників тих боїв сьогодні на мітингу немає, але є ті, хто боронив кордони країни. Серед них і Віктор Варвашеня. Йому не було і 14-ти, коли потрапив у партизанський загін. Поначалу мені було не страшно, тому що поначалу мені казалось, що це як будто би якісь ігри. Але в общій складності потім, після того, коли німці почали нас обстрілювати леса, з орудій, танки, самоліти і так далі, тоді вже нам стало страшно. Саме за відважність і віру в перемогу запоріжці дякували ветеранам. Я хочу пожелати всім ветеранам крепкого здоров'я і попросити вас, просто попросити, живіть подольше, показуйте пример, як потрібно жити. І будьте впевнені, що сьогоднішнє покоління, видя, як ви сражались, сьогодні теж буде достойною вашого подвигу. Наостанок мітингу діти подарували ветеранам танець. Крок до успіху. Волонтери групи «Енджас» розпочали підготовку до традиційного щорічного фестивалю. Вихованці дитячих будинків та діти з особливими потребами разом зі співаками та волонтерами готують спільні номери. На одній з репетицій побувала і Катерина Ганжа. Це волонтерська група «Енджелс». Вони організовують свята у дитячих будинках, вигадують ігри та квести для дітлахів, позбавлених батьківської опіки та особливих дітей. Все, аби подарувати їм посмішки та гарний настрій. Зараз волонтери готуються до концерту «Гармонія сердець». У них іде постановка номеру до пісні гурту «Кармен» «Лондон Гудбай». Кирило та Таїсія познайомилися на одній з репетицій і потоваришували. Зізнаються, підготовка до концерту йде без проблем. Пісня майже готова, залишилось вивчити танець. Раніше хореографією співаки не займались, тож треба гарно попрацювати. Підготовка у нас якось пройшла дуже легко, тому що з моєї сторони, з частини вокалу, дуже здорово, тому що дівчинка дуже способна, і легко працювати з нею. Ми з нею розкріпощені, займаємося просто самі собі, і вже, в принципі, пісня готова. Осталось тільки розібратися зараз з танцями. Ми граємо так, що я його жду, він приходить з чемоданом. Він приїхав з іншого міста в Лондон, чи щось таке. Я сама точно не поняла. Займається постановкою номеру Маргарита Шевейко. Вона тренерка команди «Черлідерш». Минулого року дівчата виступали на «Гармонії сердець» з окремим номером. Цього разу вирішили попрацювати з дітьми. Зараз продумують концепцію танцю, кажуть, основною фішкою будуть танцювальні трюки. Ми попыталися зробити не просто підтанцовку для цього номера, а от таку небольшу історію, як гості попадають в Лондон. Хотілося б, щоб зрителі, всі, які прийдуть на концерт, окунулися в атмосферу Лондона, і тоді це буде значити, що у нас все вийшло.
Побачити виступ Таїсії та Кирила можна 20 травня у концертному залі імені Глінки. Поки ж майбутні зірки репетирують свій виступ. В нашій студії Світлана Килимиченко, волонтерка групи «Angels». Вітаю вас, Світлано. Здравствуйте. Отже, в чому особливість нинішнього фестивалю «Гармонія сердець»? Ну, це у нас вже по счету п'ятий фестиваль «Гармонія сердець», якраз небольшой юбілей. Основная концепция того, что дети непосредственно со звездами готовят номера, делятся своими талантами, звезды делятся своим опытом, а для деток как раз шанс показать себя, показать свой талант, поверить в себя, что каждый способен на это. Яка ваша роль у цій програмі? Ну, я непосредственно курирую один из интернатов, это школа-интернат «Ориентир». У нас там два номера, еще есть одна девочка, то есть мы вместе вдвоем курируем. Помагаємо ставити номера, ну і слідимо за тим, щоб було все в порядку. Ви вже бачили програму фестивалю. Що вам найбільше сподобалось? Як ви гадаєте, чим будете вражати? Чи ну, буде цікаво для глядача найцікавіше? Креативом, скажімо так. У нас креативний номер, дуже подвіжний. Дівчинка вместе з певцом Кириллом Клюйко і Таїсія, ну, дівчинка наша, «Гармонія сердець» відбувається вже вп'яте. Кількість учасників, ажіотаж взагалі навколо фестивалю, він збільшується? Ну, в этом году у нас уже участвует 80 дітей. То есть, ну, я считаю, что это довольно-таки много на сегодняшний день. Ви як давно в групі «Angels»? Я совсем недавно, з декабря місяця 2016 года, как говорится, прийшла, задержалася, понравилась, ну і далі планую продовжувати тут свою діяльність. А чому ви вирішили приєднатися? Ну, мені дуже подобається допомагати дітям, приймати участь в різних мероприятиях, дарити дітям радість, дарити дітям улыбку. Ну, по-моєму, це волшебно. Фестиваль «Гармонія сердець» – це буде не перший захід, в якому ви будете брати участь, я так розумію. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід у волонтерській групі. Ну, я туди попала як фотограф. Меня случайно пригласила подруга, сказала, что требуются фотографы на «Гармонию красы». Это тоже проходит фестиваль уже не первый раз, но я попала первый раз туда и как фотограф. Потом меня приглашали пару раз опять на разные мероприятия в качестве фотографа, но потихонечку как бы я дала понять о том, что хочу принимать более активное участие в организации, в танцах, в постановках номеров. Ну, как бы мне это очень нравится. Як вас діти зустрічають? Ось, з большою радістю. Діти задоволені взагалі тим, що ви робите? Вони... І, можливо, якийсь такий цікавий випадок з одного з візитів, пам'ятаєте? Ну, как бы это такое неимоверное ощущение, то есть когда дети радуются, когда они тебя обнимают, говорят, приходите еще. Когда приходишь уже в следующий раз какой-то новой программы, они тебя уже узнают, как мы вас ждали, очень приятно. Ну, это здорово, дарить детям эмоции. Тем более, когда они очень положительные, позитивные. И, ну, сам радуешься, просто восторг, наверное, какой-то. Повертаючись до самого фестивалю, скажіть, будь ласка, для дитини чим важливий такий захід? На вашу думку? В первую очередь поверить в себя, поверить в талант. Во вторую очередь просто побывать на сцене. То есть если человек, ну, как вот я в детстве очень мечтала побывать на сцене, то есть тоже там петь, плясать, танцевать, и, ну, не было такой возможности. А тут предоставляется такая возможность почувствовать себя звездой, поверить в то, что ты можешь. А будет очень здорово, если оттуда выйдут звезды. Понравится сегодня, почувствует сцену, начнет дальше развиваться, поверит в свои силы, в свои способности. Ну, и, возможно, у нас еще будет очень много талантов. До речі, от про майбутнє учасників фестивалю, які вони мають перспективи? От участь у фестивалі, вона, власне, от цим і завершується, тобто фестиваль і все, чи вони кудись далі можуть піти? Ну, это по желанию їхньому непосредственно. Ну, є така можливість якось організатори фестивалю? У нас принимают участие очень много звезд, и вполне возможно какие-то тандемы, либо какие-то мероприятия еще. У нас же на этом все не заканчивается. Будем дальше что-то планировать, что-то думать, что-то новое, интересное. И я думаю, что все впереди. А кто из украинских зірок долучався до ваших проектов?
Наскільки я знаю, ви спільно з ними також проводите деякі заходи. Можливо, хтось допомагає або з вами відвідував дитячі будинки? Приют «Надежда» недавно приїжджав к нам соліст групи «Sky» Олег Савчук. Потім приїжджав ведучий «Орел Орешка» Шопінг Колейников Егор. Ну, это то, что я застала. Со звезд. Чи важко взагалі організувати такі візити? Зірок спонукати на те, щоб вони приїхали до дітей і поспілкувалися з ними, щось розповіли? Є зірки, які дуже з удовольствием йдуть на зустрічу, приїжджають і діляться і своїм досвідом, привозять подарки, розказують історії, розказують пути своїх досягнень. Ну, к некоторым, конечно, тяжело достучаться, но тем не менее. Какие подальше планы в Angels? Ну, сейчас у нас будет летний период, то есть у нас будут поездки в лагеря, в детские лагеря, там, где отдыхают детки с... Тобто у вас розписана така досить насичена програма, я так зрозуміла. Я вам бажаю успіху, Світлана. Дякую, що ви були сьогодні в нашій студії. До побачення. Дякую. Нагадаю, нашою гостею була Світлана Килимиченко, волонтерка групи Angels. А новини тривають, і ми переходимо до інших подій. Мистецтво. У затінку війни в художньому музеї відкрилась виставка «До дня перемоги». Стіни закладу прикрашають десятки картин на військову тематику. На них минуле і сьогодення. Згадали на виставці і загиблих у зоні АТО. Зробили інсталяцію солдатських речей, які привезли з передової. Детальніше про всі експонати розповість Катерина Ганжа. У художньому музеї показують картини про непрості часи в Україні. Куратори розповідають, особливої уваги заслуговують твори, написані після Другої світової. Серед таких – картина Володимира Коробова «Тут птахи не співають». На ній війна набуває філософського значення та переосмислення. Картина написана у 70-х олійними фарбами. Перше впечатлення – це було красиве тихе утро, ніжні розові облака. Друге впечатлення – это выползающие танки. Я даже немножко слышу грохот этих танков. Причем он не сильный, а как будто бы усиливающийся. Я рассматриваю эту работу и рассматриваю эти танки. Они нарисованы не очень ясно, потому что не совсем ясно, что они с собой несут. И третье, что я увидела, действительно поломанные ветки. Окрім мистецьких творів на виставці, є інші експонати. Цими снарядами запорізькі військові ще зовсім нещодавно відбивалися від ворога у зоні АТО. Тепер понівечені солдатські речі та гільзи від набоїв стали експонатами на виставці. Війна несе железо, війна несе горе, війна несе розрушення. Все негативне, все, що світом створено негативне, це війна. Ну і плюс молоді хлопці. І діти, і старики, і мирне населення. Все, що попадає під війну, попадає під обстріл, це горе. Боєць АТО розповідає, у кожної речі тут своя історія. Такі каски нам видавали, коли ми їхали на війну. А непосередньо в учебному центрі ми вже отримали і більш сучасні каски. Просто деякі хлопці з цими касками так і виїжджали. Завітав на виставку і запорізький військовий Володимир Гордійченко. Його малюнки також прикрашають стіни музею. Чоловік працював викладачем на кафедрі філософії. Коли почалася війна, пішов захищати Україну. У зоні АТО почав малювати мініатюрні картини. Це пейзажі військових буднів і портрети побратимів. У своїй роботі використовує акварельні фарби. Так, як сказати би, Василь Стефаник писав новели, я пишу мініатюри. Великі роботи малювати мені було не під силу. Времени не було, тому що ти малюєш з натури роботи, там тривога. Все. І пейзаж пропав. Історії інших картин запоріжці можуть дізнатися в художньому музеї. Він знаходиться за адресою вулиця Незалежної України, 76Б.
Особливий гість. До Запоріжжя із робочим візитом завітав надзвичайний повноважний посол Німеччини в Україні Ернст Райхель. Іноземний гість зустрівся з мером Володимиром Буряком. Міський голова розповів послу, чим живе місто та які проблеми має. За його словами, Запоріжжя зараз шукає нових інвесторів. В планах багато цікавих проєктів. Мер зазначив, Запоріжжя завжди відкрите для співробітництва. Город відкрит к сотрудничеству. Город предлагаю действительное сотрудничество, при том прозрачный бизнес. Бизнес тот, который я, еще раз говорю, вел на одном из предприятий города Запорожья. И, в принципе, все партнеры, австрийские, немецкие, да и не только европейские, все были довольны теми отношениями, которые были. Поэтому я хочу и в городе строить такие же прозрачные, понятные для бизнеса отношения. Ближче до небес. Запорізький руфер Володимир Гнатенко підкорив найвищий у Запоріжжі флагшток. Свій підйом зафільмував та виклав в інтернет. Відео ви можете бачити на своїх екранах. Флагшток знаходиться на острові Хортиця. Його висота складає 33 метри. На горі розвивається український прапор. Я покорив цю вершину. Таким був кінець робочого тижня. Нехай ваші вихідні будуть вдалими. А в студії для вас працювала Ліна Щербина. На все добре. Далі новини спорту. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! В Одесі відбувся фінальний етап чемпіонату України з футзалу серед ветеранів. Вдало виступив тут запорізький колектив «Арпі». У турнірі взяли участь команди, які за підсумками попередніх турів увійшли до чільної четвірки. Серед них і визначався чемпіон. Змагання проводилися з урахуванням очок, набраних колективами протягом сезону. Запорізький «Арпі» в усіх трьох матчах здобув перемоги. В першому поєдинку команда Едуарда Босенка здолала Володимирівку з Волинської області 7-5. В наступному переграла лідера – місцеве «Чорне море» 3-2. І в останньому виявилася сильнішою за колектив з Южноукраїнська – 3-1. Проте загальних очок для чемпіонства не вистачило. «Арпі» відстав від одеситів на 2 пункти. Це принесло запоріжцям срібні медалі в чемпіонату України. У другій лізі футбольного чемпіонату України пройшли матчі 28-го туру. Чергової поразки зазнав запорізький «Металург». Команда не змогла оговтатися після розгрому у попередньому турі від Каховської «Енергії» з рахунком 1-13. Знову поразка з великим рахунком. Цього разу від другої команди – маріупольського «Іллічівця». У звітному поєдинку «Металург» вийшов на поле з серйозними кадровими проблемами. За дискваліфікації двох футболістів основного складу – роль польового гравця виконував запасний воротар. Кінцевий рахунок 5-0 на користь маріупольського колективу. Після цього туру «Металург» залишився на 16-й сходинці турнірної таблиці. Але від останнього місця наш колектив відділяє лише одне очко. Красиво, енергійно та професійно. У Запоріжжі пройшов міський чемпіонат з художньої гімнастики. У ньому взяли участь близько 100 спортсменок зі шкіл та секцій. Організатори зазначили, попри юний вік, дівчата виступили на гідному рівні. З подробицями Микита Карпій. На арені Софія Качлішвілі представляє запорізьку ДСШ-5. Як і більшість учасниць, хоче показати не просто танець, а щось на кшталт спектаклю. Конкуренція дівчину не лякає. Дивлячись на суперниць, бажає чомусь від них навчитися. Вони мені дуже подобаються, вони злітають, іноді на прыжках, роблять рівновесія красиві. І ще вони дуже красиві і талантливі. Анастасія Матвієнко теж вихованка 5-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Спочатку виступала зі скакалкою, акомпонементом до танцю став відомий трек «Crazy Frog». Потім дівчина танцювала з обручем. Вважає, що в цьому номері виступила краще. Також зізналася, більше полюбляє виступати під динамічну музику, ніж під ліричні мелодії. Пов'язує це зі своїм характером. Я дуже швидка дівчина, я хочу підбистрити.
Для деяких гімнасток це були перші виступи на місцевій першості. Зокрема, для вихованок 37-ї школи. Їх наставниця Ксенія Ракун певна, як для дебюту все пройшло непогано. 2011 год, значит, выступала девочка на таких соревнованиях первый раз. Четвертое место среди 12 участниц в ее категории. Я считаю, что это шикарно для первого раза. То есть теперь она знает, конечно же, что нужно, какие ошибки нужно исправить, как нужно собраться вовремя, что нужно все-таки работать лицом к судьям. Детки были очень маленькие, но они показали уже высокий уровень гимнастики. Они не просто выступали, они боролись. У загальному підсумку багато призових місць завоювали представниці Запорізької ДОІСШ-5. Серед володарок золото – Єва Кацович, Ольга Крамаренко та Марія Лемешко. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Вихідні, як завжди, будуть насиченими на спортивні події. Протягом 3 днів на центральному пляжі Запоріжжя проходитиме перший етап чемпіонату України з пляжного волейболу. Початок змагань 6 травня о 9:00. Цих же вихідних в місті стартує вітрильний сезон. Його відкриває всеукраїнська регата серед катамаранів, спортивних та крейсерських яхт. Урочисте відкриття відбудеться у суботу на території вітрильно-туристичного клубу «Металург» о 10:00 ранку. У неділю стартує літній чемпіонат Запорізької області з футзалу. Поєдинки першого туру пройдуть на майданчику спорткомплексу «Мотор Січ». Початок матчів о 9:00. Це було останнє повідомлення випуску. Вдалих вам вихідних!